погасла вутерська родина. Минають останні миті 2019 року. Року, як завжди, сповненого надією, очікувань, емоцій, подій. В 2019 році Славутич підтвердив своє реноме лідера. Лідера місцевого самоврядування, лідера громади, яка прагне до розвитку, прагне до змін. Ми стали в черговий раз переможцем конкурсу «Малі міста – великі враження». Ми продовжуємо співпрацю з Євросоюзом і розвиваємо нашу економіку в плані місцевого економічного розвитку. Будуємо інноваційний бізнес-парк. Спільно з нашими партнерами з GIZ реалізуємо проєкт «Енергоефективність в громадах 2». А Юліт з Європою допомагає нам підвищити інституційну спроможність нашого центру адмінпослуг. Але не лише місто, а й самі славутичани, наша молодь були переможцями в багатьох конкурсах, турнірах і фестивалях. Я вам щиро дякую за це, дякую за любов до рідного міста, дякую за те, що ви славутичани. І наші базові підприємства не відстають від славутичан. Незважаючи на важкі процеси перетворення, об'єднання ДП УЗФО та Чорнобильської АЕС, колектив Чорнобильської атомної електростанції продемонстрував професіоналізм у 2019 році, і ми маємо введений в експлуатацію новий безпечний конфаймент. Колектив «Атомремонтсервісу» в непростій ситуації підтвердив своє реноме фахівців, свій статус професіоналів атомної енергетики. І що найприємніше, чисельність цього колективу зростає. Зростає чисельність і колективу військової частини 3041, яка готова вже з початку нового року забезпечити охорону нових об'єктів в Чорнобильській зоні. 2019 рік був роком змін в країні. Ми мали президентські вибори, вибори до Верховної Ради. І ті результати, які сьогодні має країна, демонструють, що суспільство бажає змін, суттєвих змін. Турборежим, який запущений державною владою, сподіваюсь, приведе до реальних змін і покращень життя кожного пересічного громадянина. Але найголовніше, ми повинні розуміти, що зміни залежать в першу чергу від нас. Зміни починаються з тебе. Якому бути Славутичу, який бути Україні, залежить від кожного з нас. Вітаю з Новим роком, вітаю з різдвяними святами. Бажаю, щоб в кожній славутичській родині був мир та злагода, добробут і радість. Нехай різдвяна зоря принесе сподівання, очікування, дива і казки в вашій родині. З Новим роком, Славутич! З Різдвом Христовим!